А що ти там завис? Що ти знову завис? Пішли. Надякс. Ми йдемо? Пішли, сонячний котик. Пішли. Пішли по дорозі. Подивимося, що у нас там сьогодні над озером літає таке. Деревенне. Якісь птеродактилі там завелися. Давай біжи до нас. Біжи до нас, кішона. Біжи до нас. Біжи до нас, малышона. Нема тут нікого. Нікого нема. Нема злих дядьок з вудками, які тебе лякали. А, тут стільки всього цікавого. Жабів поганяти можна. Да. Можна жабів поганяти. Чого тільки тут не можна робити? Ти ж тут шкоднічала, бігала. Було таке? Кажи, було? Було? Шкоднічила? Да? І ще буду. І ще буду шкоднічити. Чи далі підемо? Пішли погуляємо. Там чапляна засвілась. Полетіли. Полетіли чапельки. Це вони звідси повтікали. На той берег полетіли. Одна, друга, третя. І Кася дивиться. Вони тобі великі, Кася. А це камертончик. Скоро вже завалиться, вже дуже старенький. Березовий камертон. Не можу, ще когось полякаємо. Чапля бунить. Вони тут дикі. Тут є замечательна лавочка. Мені так лавочка цікавить. Як можливість підкрастися. Ну, чапель. Полізла, да? Ну, це розумно. Ну, ладно, підемо пошугаємо чаплі не втекли, як бачу. А от і Кася у нас вилізла на чапель полюбуватися. Ну, ось вона сиділа. По болоту лазити. Вона. Вон чапля, бачиш, раз. І ще дві. Ще дві красотки лазять. Ми полетіли. Причому всі. З диким криком. Господи. Картина маслом. Кася. Не може не окучити жодної лавочки, да, Дякси?
Це ж Кася. Це ж Кася. Там он пляшка стоїть пуста. Полетіла. Полетіла чорногузина. Може, чеплі його ганяли. Злізла? І що? Діксон, ти що там злобствуєш? Що з бірюки? Додому підемо? Знову полізеш на берег. Ну да, це ж Кася. Це ж Кася, вона знову полізла очерет. Бачите, не? Ось очерет, а ось Касін хвост. Дикі коти. Дикі коти. Пішли. Пішли дикі коти. Поплентали. І що? І що? Здрасте. Здрасте. Так хорошо йшло. Ну, Кася. Господи. Господи. Що ти там крадеш? Ти тут вже 10 разів. 10 разів туди лазили. А я це все 10 разів знімав, як Кася отам от лазить по берегу. Якщо чесно, вже не цікаво. Що? Дикий кіт. Та вилазь уже. Лазь уже. То зараз дочекаєшся темряви. Саме на часі там лазить. Саме воно. А, господи. Діксон. І що, піймав? А він далеко і не пішов. Та вкусив би ти вже його, чорного дурного. Він же так не понімає. А як укусиш його лапою, додаси, нормально. Зразу собака становиться прилічною.